Ольга Дзаганія, львів'янка, в чий дім влучила російська ракета. Перебуваючи на лікарняному ліжку, згадує ніч з 5 на 6 липня. Тривоги як такої не чула, я вона заснула. Я так погано сплю, і я випила снотворне. Я пила снотворне, і я спала. Мене розбудило, що вилетіло вікно. Це був перший зрив. Вікно вилетіло, і мене це розбудило. Можливо, це мене і спасло. Я вділа халат і тільки встигла стати між двома дверима. При вході я то між двома дверима. Я встала буквально за хвилину. Буквально хвилину. Я би не встигла вибігти. За хвилину вибух. І таке влучання, як будто в мою квартиру. Жінка проживала на 4-му поверсі. Розповідає, що після вибуху її накрило зруйнованою плитою. Газ йшов, дуже багато піску йшло. І дуже багато, і електрика, провода були це, і почався як пожар. І я чую, що в мене волосся підгорає, волосся горить, я піском задихаюся, бо я не маю чим дихати. Мене засипає піском. І я ту плиту скидаю, і тільки кажу, Господи, врятуй мене. І ні з того, ні з сього почалася вода. Вода, там на 5-му поверсі такий Володя офіцер жив, напевно, це його труби, що я думала, що дощ. Але це була вода, яка просто мені на голову. Та вода так лила, і вона б той пожар, то все видно, вона гасила. Ольга розповідає, що колись працювала в Росії у військовому містечку ракетних військ. А тепер російська ракета повністю зруйнувала її квартиру. Прямо в мою хату, Вирвав от просто, то, що я бачила, вирвав просто. Нічого нема, тільки місяць на небі. І шкода мені, що вони б'ють ті ракети тепер по нас, і ракета Путіна прилетіла мені в квартиру. За те, що я там служила, і дуже мені боляче це, дуже боляче. Ми народ сильний, ми вистоїмо. Ольга Дзаганія – медсестра. Каже, минулого року тричі їздила з колегами до Покровська рятувати тих, хто постраждав від обстрілів. Тепер вона готується до операції та реабілітації, розповів завідувач відділення травматології медзакладу Володимир Мельник. Постраждало доставили до нас в стані середньої важкості з діагнозом закритий перелом середньої нижньої третини лівої стегнової кістки, множинні рани тіла, а в подальшому кілька місяців її чекає відновне лікування. І десь до півроку, до 8 місяців вона би мала повноцінно видужати. Сама Ольга каже, що після одужання планує знову повернутися до роботи в медицині. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне, новини, Львів.